У Саудівській Аравії дозволили жінкам служити в Збройних силах країни. Влада називає таке рішення прогресивним кроком у вірному напрямку. А для жінок у війську відкриваються широкі можливості. До недавніх пір Саудівська Аравія вважалася не тільки найбільш закритою арабською країною в світі, але й найбільш консервативною по відношенню до жінок. З приходом до влади короля Сальмана бен Абдель-Азіза Аль-Сауда і його сина ситуація докорінно змінилася. Головним двигуном прогресу став прийнятий план «Бачення 2030» – комплекс економічних і соціальних реформ, які, зокрема, стосуються положення жінок і дозволяють їм стати повноправними членами суспільства. Місяць тому Саудівська Аравія дозволила жінкам подорожувати за кордон без чоловіків.